5-11 класи відповідно до постанови Кабінету міністрів України продовжують навчати дистанційно. Крім того, в нас сьогодні закрито 260 перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти. З них за захворюванням на ковід когось з учасників процесу 48 класів, всі інші закриті за заявами батьків. Повністю на дистанційне навчання за заявами в нас вийшли 13, 30, 55 та 58 школа. Відновили навчальний процес НВК номер 24, 39, 57, 18, 20 і 60. Це ті заклади, де був великий відсоток заяв батьків на дистанційне навчання. Зараз люди написали заяву, звернулись про відновлення очного навчального процесу. 56 груп дошкільних навчальних закладів вийшли, не працюють через захворювання працівників даної групи. Два заклади дошкільної освіти, це 107 та 1 садочок, у нас сьогодні закриті через захворювання працівників. Це достатньо великі садочки. Ми розуміємо, що є проблема з влаштуванням дітей, 12 груп в 107-му садочку, 11 у першому, але дійсно хворіє велика кількість працівників і сьогодні заклади не можуть працювати. Орієнтовно це буде на 10 робочих днів. Через 10 днів мають відновити, буду інформувати, як тільки буде можливість вийти на роботу співробітникам. Сьогодні в нас продовжується дистанційне навчання для всіх тих, хто виявив бажання, але кількість таких класів скорочується. Минулого тижня в нас було 343 класи на дистанційному навчанні. Більш ніж 100 класів відновили навчання, бо батьки вичерпали можливості знаходитися з дітьми. Це перші-четверті класи, це маленькі діти, тому люди повертаються до роботи, а діти виходять до школи. Тому дуже актуальне в нас питання профілактичних заходів в закладах освіти. Ми продовжуємо забезпечити школи всім необхідним. І знову звертаємось до батьків з великим проханням не відпускати до закладу освіти дитину, якщо є мінімальні ознаки ось цього респіраторного захворювання. На жаль, у нас є звернення від батьків, від керівників та вчителів, що протягом навчального дня приходиться викликати лікаря, повертати дитину додому, бо вдома дали ліки, збили температуру, відправили до школи. Це категорично неприпустимо, ми дуже просимо батьків пам'ятати, що навіть за короткий період дитина може заразити або педагога, або інших дітей. І маємо нести соціальну відповідальність за свої вчинки. Все інше в нас у штатному режимі, ми готуємось до складання зовнішнього тестування. Цього року, як і минулого, відмінили обов'язкове зовнішнє тестування. Державна підсумкова атестація відбувається тільки за бажанням випускників 11 класів. Але, тим не менше, наші пункти тестування готуються, бо є велика кількість випускників, які вступають до вищого навчального закладу, і їм необхідно складати ЗНО. На сьогоднішній день ми почули інформацію про необхідність вакцинування вчителів, які будуть долучені до цього процесу. Готуємо списки і у співробітництві з Департаментом охорони здоров'я проведемо цю процедуру. Дякую, у мене все.